Урочистості під вигуки «Ганьба». Саме так зустріли кияни нову споруду на історичному Андріївському звозі для театру на Подолі. Його вигляд настільки розбурхав людей, що соцмережі вибухнули. Тепер столична влада і архітектор обіцяють дослухатися киян. Більше Анна Айзенберг. Ви вбиваєте Андріївський. Чи то зрада, чи то перемога. Новий фасад театру на Подолі відкрився лайкою та штовханиною. Ось і автор скандальної новобудови – архітектор Олег Дроздов. Ми не старались бути оригінальними, а в общем вирішали такі вполне прагматичні задачі – вхождення в контекст, комунікацію між существуючим зданням і вулицею. Та задуму архітектора зрозуміли не всі. Перша хвиля обурення здійнялася напередодні в соцмережах. Там нове обличчя театру охрестило атомним реактором, саркофагом, ба навіть крематорієм. Бо згідно з проєктом, представленим кілька років тому, будівля мала би бути ось такою. Натомість на Андріївському узвозі з'явилася геть інша споруда. Вже беріть маску, я вже. Журналістів пускають усередину. Тут екскурсію нам проводить головний режисер. Запевняє, це ультрасучасний комплекс. Годину розповідає про ліфти для людей із додатковими потребами, затишну залу, величезну сцену, дивовижну акустику. А от про екстер'єр говорить геть стримано. Относительно його фасаду, він виповнив ті пожелання, які ми предложили. Но как он их выполнил? Ну, я считаю, что он человек с европейским, даже мировым именем, и к его мнению тоже нужно прислушиваться. Але не дослухалися тут думки громадськості. Відкрите обговорення щодо зовнішнього вигляду споруди ніхто не провів, визнає головний архітектор Києва Олександр Свистунов. Ба більше, проєкту й досі не затверджено, тому обіцяє все ж таки слухання провести та по змозі будівлю змінити. На сьогоднішній день ми якраз переживаємо етапи формування нашого здання. Ті замечання, які которые есть у города, да, то есть они сегодня их услышат. И мы с вами вместе с проектировщиком встретимся у нас на Грацевете. Не такі оптимістичні фахівці, які саме готують план внесення Андріївського узвозу до переліку спадщини ЮНЕСКО. Кажуть, така новобудова може поставити на цьому хрест. Якщо експерти будуть оглядати і об'єкт, і його територію охоронної зони, звичайно, що можуть бути питання. Бо заради новобудови знесли витвір того самого архітектора, що побудував на Андріївському славнозвісний замок Річарда, розповідають вже історики. 90-ті роки 19 століття збудували дім, який там стояв, ну, мабуть, до 90-х років. Утім, у сучасному світі колаборація старовини та модернової архітектури не диво. Ось, наприклад, напівстаровинний музей в Канаді. Театр під снігом, здається, ще чорніший. Його планують відкрити навесні, а до того часу дах має посвітлішати, щоб злитися з пагорбом, що за ним. Анна Айзенберг, Роман Крюков, програма «Вікна», СТБ.